Далі до іншої теми. Україна не пристане на пропозицію Ірану про виплату 150 тисяч доларів родичам загиблих в авіакатастрофі під Тегераном. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов під час заходів із вшанування жертв авіатрощі. За його словами, така сума не зіставна із провиною Ірану у трагедії. Днями Україна отримала від Тегерану технічний звіт, який може розкрити причини катастрофи літака. Його вивчатимуть 2 місяці, а от що кажуть про розслідування родичі та колеги жертв авіатрощі, Ганна Рибалка знає. У Києві на Дніпровській набережні планують створити сквер пам'яті загиблих у авіакатастрофі під Тегераном, яка сталася рівно рік тому. А сьогодні на це місце прийшли родичі та друзі загиблих у цій авіатрощі. Командир екіпажу Володимир Гапоненко був одним із найдосвідченіших пілотів авіакомпанії. 11 тисяч годин нальоту. Дружина загиблого льотчика приїхала на церемонію вшанування пам'яті з 2 доньками. Напередодні фатального рейсу каже, що сили намагалася відмовити чоловіка летіти. Я казала чоловікові, щоб він не летів, але він сказав, що це не обов'язок. Якщо авіакомпанія не прибрала цей рейс, значить він буде безпечний. Він пішов на цей рейс і сказав мені наостанок, схоже, що на мені війна або розпочнеться, або закінчиться. Так що передчуття були. З Вінниччини приїхали батьки загиблого старшого бортпровідника трагічного рейсу, який вивчився на пілота, але сісти за штурвал не встиг. Сина свого старший бортпровідник Мачков Ігор. Біля пам'ятного знака жертвам рейсу працівники МАУ. Пілот Олександр Полянський каже, що в літаку, який збили іранські військові, мав летіти і він. Останні спогади були такі, що я повинен був летіти того дня, але в мене були обов'язки як голови профспілки пілотів, і тому я цим рейсом не полетів, а полетів мій товариш. Тобто ви могли? Да. Я мог бути в цьому літаку. На борту українського літака, який летів із Тегерана до Києва, було 176 людей. Це громадяни 6 країн, 11 українці. Я прошу минутою мовчання почтити пам'ять 176 загублених людських душ в цій страшній катастрофі. Рік тому Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом авіакатастрофи. За цей час провели понад 200 процесуальних та слідчих дій. Днями українська сторона отримала технічний звіт від Ірану, який має пролити світло на те, що трапилося з літаком. Ми, звісно, розраховували на більш короткі сроки проведення технічного розслідування. Повинна бути встановлена сама причина катастрофи. Українські слідчі мають 2 місяці, щоб вивчити звіт. Потім його доопрацює іранська сторона. І лише після цього документ щодо причин катастрофи опублікує Міжнародна організація з цивільної авіації. Паралельно Україна почала досліджувати планшет, знайдений на місці падіння літака. Іран передав його Києву лише у грудні. Ми продовжуємо консультації з странами, граждане, которых погибли в этой авиакатастрофе. Мы сделаем все возможное и невозможное для того, чтобы установить истину. На наш розсуд це було навмисне вбивство. Водночас Україна не погоджується із компенсацією. Іран пропонує виплатити сім'ям загиблих 150 тисяч доларів. Є певна пропозиція іранської сторони. Я не вважаю, що ми маємо її приймати. Вона не відповідає тому стану речей, які є, той вини, який має нести на собі держава Іран. Це занадто не та сума, про яку взагалі треба вести розмову. Дружина загиблого командира екіпажу, пілота Володимира Гапоненка, каже, розслідування затягується і впевненості в тому, що винних покарають, немає. Я хотіла б приймати участь у переговорах, у переговорному процесі. Я б хотіла, щоб розмір компенсації був обговорений з усіма сторонами. На місці, де нині встановили меморіальний знак, незабаром облаштують сквер пам'яті загиблим в авіатрощі з оглядовим майданчиком, який нагадуватиме крило літака, що зіймається в небо.
Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, 5 канал.